Отутося лежав гаманець. Семирічна Альбіна показує, де знайшла загублений гаманець. Розповідає, побачила його на лавці, коли йшла з мамою зі школи. Не відкривала, не дивилась, бо це чужа річ. Людині буде складно, що у неї не буде грошей. Альбіна розповідає, вирішили знайти власника пропажі, тож разом з матір'ю віднесли гаманець до відділку поліції. А наступного дня, каже, у школі на неї чекав сюрприз. Потім директор заходить, теж до нас завітав поліцейський. І він мені подарив цукерки, подяку. Від усієї поліції, від мене особисто, велике тобі дякую. Будь ласка. Подібне звернення отримав вперше, розповідає капітан поліції Володимир Ільїн. Каже, в пошуках власника об'їхав усе селище. Згодом згадав жінку, яку нещодавно бачив на центральній площі. У неї було пальто того ж кольору, як її загублений гаманець. У мене був її номер, я зателефонував, спитав, чи вона щось загубила чи ні. Вона спочатку відповіла, що нічого вона не губила, але потім я кажу, подивіться трохи уважніше, і після чого вона сказала, що ой, відсутній гаманець. Тоді пропажу повернули його власниці, місцевій жительці Ларисі. Жінка розповідає, в той день вийшла на обідню перерву та присіла відпочити на лавку. Коли відволіклася на телефонний дзвінок сестри, та й залишила свій гаманець. Там було більше 3000 гривень, але крім того, там були ще карти платіжні, там були ще деякі документи, платіжні квитанції. Ну, гаманець об'ємний, в ньому було багато чого. Це було б неприємно. Ударом би це не було, але це було б неприємно. Пропажу відразу не помітила, бо була заклопотана, розповідає Лариса. Коли ж поліцейський розповів їй, хто саме знайшов гаманець, каже, сильно здивувалася. Перша емоція – це був подив, тому що я взагалі не вірила, що його мені повернуть, тому що ну, це людне місце, день, людей багато. А потім подяка, просто подяка дитині і мамі за те, що мені повернула, за те, що дитинка так вихована. Лариса розповідає, хоче віддячити Альбіні солодощами та підтримувати з нею зв'язок. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.